Щороку у світі на водоймах гине 140 тисяч людей. В Україні ця цифра становить близько 5 тисяч. Відпочивальники кажуть, про сумну статистику чули і на невідомих водоймах намагаються не відпочивати. Та все ж таки бувають випадки, коли вода забирає життя. Декілька таких випадків цими вихідними трапилося в Мукачівському районі. Сезон відпочинку триває, але не для всіх він закінчується добре. Часто люди, йдучи на водойми, звідти не повертаються. Серед причин трагедії – недотримання правил безпеки на воді та неналежне облаштування рекреаційних місць. До нещасних випадків на воді також призводить страх. В основному люди налякаються тоді, коли в воді судоми зводять м'язи. При цьому на короткий час збивається дихання, порушується координація рухів. Цих кількох хвилин вистачає, щоб людина задихнулася та потонула. Тільки за минулі вихідні, це п'ятниця, субота, неділя, у нас загинули, утопилися три особи на водних об'єктах. Це на озерах в селі Клиновець, Нижній Коропець, а також Бобовище. Значить, на території міста Мукачево у нас загинула одна дитина, це в районі Паланок у річці Латориця. Також Василь Голиш розповідає про те, що не потрібно робити, аби відпочинок не закінчився фатально. Запливати далеко від берега. Потрібно унеможливитися від переохолодження тіла, тобто довго не бути в воді. Забороняється заходити в воду під час вживання алкогольних напоїв, а також якщо недавно вживав їжу. Неабияку увагу потрібно приділяти і дітям. Ні на мить не залишати їх без нагляду і не пускати їх самих плавати. Також досить часто тонуть люди, які перебувають у нетверезому стані. Вони втрачають самоконтроль і не можуть швидко зорієнтуватися, оцінити небезпеку і допомогти собі. На території міста Мукачев та Мукачівського району немає об'єктів, які пристосовані для купання. Тобто ці всі купання – це стихійні купання. У невідомих водоймах мукачівці плавати не ризикують. Намагаюся купатися у відведених відомих місцях, аби уникнути різних жахливих ситуацій. Звісно, басейни – хороша альтернатива до якихось невідомих річок, там, де може статися щось погане. Тепер жарище дуже, діти того не знають, навіть так, коли і взрослі того не знає. Він раз прийде, бух, скочить, його судора може взяти, він навіть у такій до коліна воді не може спастися. Журналісти телеканалу М-Студіо вивчатимуть питання, чому на несанкціонованих водоймах краю з людей беруть гроші за відпочинок, а у разі смерті відпочивальників не несуть ніякої відповідальності. Про це розкажемо вже у програмі «7 днів».